Фінал категорії юнаки. Пара номер 28. Дмитро Катренко, Дар'я Шевцова, Рапід, Харків. Пара номер 28, Дмитро Катренко, Дар'я Шевцова, Рапід, Харків. Діма, дівчата кричали для тебе, Діма лучший, а хлопці, Даша найкраща. А взагалі пара номер 28, Дмитро та Дар'я, ваші оплески, клуб Рапід. Давайте. Дім, ти знаєш тих дівчат, які кричали, Діма лучший? Звісно. Подружки твої. Давай подивимось на результати. Ну і потім п'яте місце. 47-25. Ну і наразі перемога у пари номер 25.